насильству та правам! Ні насильству та правам! Сьогодні до нас доєдналися велика кількість закарпатських організацій жіночих. Права людини понад усе! Права людини понад усе! Та традиція в нас заклалася, і ми дійсно зрозуміли, що для нас ці речі дуже важливі, що рівність прав будь-яких людей, чоловіків та жінок, зокрема, це дуже важливо і це на часі, тому що ми є європейською країною і ми рухаємося в Європейський Союз. Дякую. Я нагадаю, що протягом 2 років це було неможливо. В 2017 і в 2018 роках активістки міста Ужгорода пробували провести акцію на 8 березня. Проте радикальні угрупування зупиняли її, атакували. Минулого року атаки закінчувались фізичними постражданнями, хімічними опіками ока, що неприпустимо в даний час, що неприпустимо для нас, що неприпустимо для прав людини. Сьогодні ми тут. Ми приїхали з різних міст України для того, щоб підтримати місцевих активісток, для того, щоб підтримати жіночий рух в Закарпатті і сказати, що ми солідарні, ми поруч з вами, ми віримо в вас.